Один мільйон сімсот тисяч людей працездатного населення України є безробітними. Це кожен десятий громадянин країни. Такі дані за перші два місяці року оприлюднила Державна служба статистики на своєму офіційному сайті. За даними держстату, середньомісячна кількість економічно активного населення віком від 15 до 70 років становила майже 18 мільйонів осіб. З них трохи більше 16 мільйонів працевлаштовані, а решта безробітні. Також, за даними державної служби зайнятості, кількість зареєстрованих безробітних у люті тому становила майже 384 тисячі громадян. Більшість з них отримували допомогу з безробіття. Це понад 80%. В цілому по країні на кінець лютого рівень безробіття становить півтора відсотка населення працездатного віку у сільській місцевості. Майже два з половиною відсотки. У містах трохи більше одного. Середня кількість непрацевлаштованих осіб, які отримували соціальну допомогу, становила понад 327 тисяч людей. Також порівняно із січнем, кількість вакансій, заявлених роботодавцями до державної служби зайнятості, збільшилась майже на чверть. На кінець місяця це 72 тисячі вакансій.